Трагедія у селі Пустоіванне Радивилівського району. Там злетів у повітря цілий будинок. Одна людина загинула, інший чоловік – у лікарні. У будинку знаходилося подружжя та їхній син. За попередньою інформацією, 75-річний пенсіонер, прикутий до ліжка, схопився за газову трубу, яка обірвалася. Власник курив, сигарета впала на матрас, матрас почав тліти. От, власник будинку хотів встати з ліжка. От, взявся за газову трубу, за опуск до газової, за газову трубу, яка йшла до конвектора. От, і, значить, хотів встати із ліжка. І 33-річному сину і його батьку вдалося дивом вижити, а у жінці лікарі так і не змогли врятувати життя. 73-річна дружина власника будинку від отриманих травм загинула. Елементами дерев'яної конструкції стелі була смертельно травмована його дружина. Сам потерпілий на даний час знаходиться в лікарні. Він отримав 35% термічних опіків. Сусіди подейкують, вибух був такої сили, що в їхніх будинках повибивало шибки. Від вибуху зруйновано фасад та пошкоджено перекриття одноповерхового цегляного житлового будинку. Остаточні причини трагедії експерти обіцяють оприлюднити за 10 днів.